Мене звати Марина, я 1,5 роки в ЗСУ з 28 лютого. Відтоді, як вибралася з Маріуполя, і вступила в тероборону в Києві. Позивний Браво, мені 23 повних роки, проходжу службу в Збройних силах. Звати мене Тігран, мені якраз виповнилось 23 роки. З березня 22-го року проходжу службу в лавах ЗСУ. Kids with guns. Kids with guns. У мене є друг ще з дитинства. Ми разом з ним закінчували акторську студію. Разом вчилися. Якраз під час того, як ми проходили навчання в акторській студії, відбувся Майдан. Спочатку мене друг туди повів, каже, пішли, там візьмемо якусь картоплю, ще щось, віднесемо в їдальню. Зробили перший раз, віднесли, а потім я сам зацікавився. І, коротше, в один прекрасний день я туди припхався на Грушевського. Почалась канітель, тобто Беркута почали розганяти, почався тиск, штурм і так далі. І, коротше, так вийшло, що я в 13 років потрапив в таку кепську ситуацію, що бінтував, їжу переносив під час цього всього. От саме там була будівля якась на Грушевського, яку чи то підірвали, чи то спалили. Власне, в тій будівлі всякі логістичні питання відбувались. Ми через неї носили і людей носили з пораненнями. Це такий визначальний особисто для мене період. Дуже багато спогадів. Я пам'ятаю, що тоді телевізор працював 24/7, батьки його просто не вимикали, ми лягали під телевізор і приходили з роботи, зі школи одразу телевізор, одразу переглядали прямі ефіри з Майдану. Пам'ятаю, як ми з моїм товаришем втекли зі школи, це було за пару тижнів, здається, до розстрілу, це десь початок лютого. Ми втекли зі школи для того, потрапити на Майдан, ми приїхали, тоді вже метро, здається, було зачинене, нас там підвіз один там дядька якийсь, я не знаю, хто це був. Нас підвезли, ми почали заходити на Майдан, ми прийшли першу барикаду, ми боялися, що нас не пропустять. І ми прийшли першу барикаду, і ми такі, клас, зараз буде двіж. Але на другій барикаді нас зупинили, попросили вийти, якісь тероборонівці, самооборона Майдану. Ми спробували обійти з іншої сторони, зі сторони Грушевського через барикаду, але там отримали ту ж саму відповідь, нас просто не пустили. Була ще одна спроба після цього, але друга спроба така ж сама, нас просто ніхто не пропустив, і ми поїхали додому. Я була простою школяркою, але я пам'ятаю чітко свої враження. Коли я 30 листопада дивилася новини, мене привчили дивитися новини бабусі з дідусем, і в мене кожен вечір був такий перегляд новин. І в мене був просто шок, коли я побачила ці жорстокі кадри побиття студентів, які були всього на пару років від мене старші. І я не могла зрозуміти, як таке можливо взагалі в правовій державі. І це викликало таку хвилю обурення, і розпачу, злості, і нерозуміння. І з того часу почала постійно слідкувати за Майданом, рвалася на Київський Майдан, але так як мені було 15, батьки не відпускали, не було з ким їхати. Навіть була ситуація, коли я просто виїхала за місто маршруткою і там почала автостопити. Це був мій перший досвід автостопу, але невдалий, тому що побачили знайомі моєї мами, позвонили мамі, мама приїхала, мене забрала. Я ще там отримала на горіхи. Тому так в Київ не добралася, але ходила по вихідних на місцевий Майдан. Насправді Майдан змінив світогляд і моїх батьків, і безпосередньо мій світогляд. До Революції Гідності я був просто українцем, просто дитина, яка живе в Україні, має свідоцтво про народження українське. З Революцією Гідності абсолютно змінилась парадигма мислення, змінилось повністю бачення себе як громадянина, бачення держави.
Тому що я зрозумів, що я є частиною чогось більшого, ніж просто держава там, зі своїм прапором і паспортом. Це є народ, нація, яка виборює свої права, яка не готова жити так, як їй не подобається, яка не готова жити, коли за неї хтось приймає рішення, причому ці рішення далеко не в користь цього ж народу. І от тоді я почав розуміти, що є поняття держава, є поняття нація, і тоді от в мене почали закладатися якісь такі націоналістичні, можна сказати, погляди. Тому що ні школа, ні мій соціум, він, на жаль, не зміг мені їх класти в голову там, до цих 13 років. А от саме ці події, Майдан, потім АТО, вони сильно вплинули на світогляд. І саме завдяки цим подіям, думаю, я сьогодні у війську. При перегляді новин з Києва, там прямі ефіри, особливо коли почався там розстріл Майданів, я цілими ночами не спала, з 18 по 21 лютого дивилася в прямому ефірі і розуміла, що я нічого не можу з цим вдіяти. Тобто дивитися за розстрілами мирних людей в прямому ефірі, які борються за свободу і нічого не могли зробити, відчувати безсилля, це було для мене таким прям дуже, дуже важко. Ось, і якраз це все стало причиною того, що я усвідомила себе українкою. До того я, в принципі, про це не задумувалася особливо. Тому що у нас місто, не те, що прямо біля кордону, але все рівно це прикордонна область. Ось, і в нашому місті говорили всі або російською, або суржиком. І якщо говорила там дитина чи учень, підліток українською, то це відразу вважалося, що він десь з села приїхав. Ось, і навпаки було круто розмовляти російською. Я якраз в період Революції Гідності перейшла повністю на українську, це був мій свідомий вибір, і поступово вся сім'я теж перейшла. Можливо, це можна порівняти там з Французькою революцією. Взагалі, це, як на мою думку, в контексті, можливо, навіть, якщо не світу, то як мінімум Європи, це одна з найвизначніших подій за останні там 20-30 років. Ось, тому що люди, і були революції в інших країнах, але настільки народної і настільки анархістської, можливо, революції, мені здається, що не було ніде, коли просто люди зібралися, щоб виступити проти чистого зла. Ось, і за свободу, тому що, наскільки я пам'ятаю, то головне гасло Майдану – це те, що ми були за свободу. Ось, і мені здається, що це стало таким величезним поштовхом України розвиватися вже в українському дискурсі і контексті. Це боротьба за майбутнє, боротьба за свободу. Знову ж, це сукупчення людей і інтересів, які між собою співпали. А інтерес в тому, щоб не бути рабами когось, щоб бути окремою державою, щоб бути незалежними, суверенними, щоб утримати територіальну цілісність України. Нація. Просто нація. Я вважаю, що центральним лейтмотивом Майдану для мене, для більшості там такої більш правої молоді, це не євроінтеграція, це не НАТО, а це прояв нації, прояв того, що ви здатні боротись, того, що ми будемо боротись, не дивлячись на жертви, тому що та Небесна Сотня, яка загинула, це люди, які без зброї, з щитами з фанери, йшли за пораненими вгору. Абсолютно не знаю, на що розраховуючи, але тим не менш вони йшли, тому що це потрібно було робити. Це показує просто сміливість нашої нації, наших людей, які готові боротись. Тому я вважаю, що центральний лейтмотив Майдану – це боротись за себе, за свою державу, за націю, за свої права і інтереси. А євроінтеграція, НАТО, я думаю, що це вже другорядне питання. Майдан був першим кроком до того, щоб вилізти з-під ноги у так званих братів старших, псевдо. Це просто сукупність, величезна сукупність людей-патріотів, націоналістів, які просто замахались так жити.
постійно під кимось. І вся наша історія України, вона зводиться до того, що в певний пласт часу в нашій історії з'являється якась мразь, зазвичай це русня, і починають розповідати нам, як нам жити в нашій країні, на нашій землі. І людей, які зібрались на Майдані, вони хотіли, щоб трошечки рота завалили, русня і всі порадники. І просто жити, жити так, як ми хочемо, як українці хочуть. Свобода. Можливо, ще надія. Або свобода, або надія. Я насправді очікувала, що ми викорінимо з себе все російське. Я вже тоді розуміла, що в мені сидить дуже багато російського дискурсу навколо мене. І я розуміла, що потрібно почати з себе, а потім вже поступово викорінювати це навколо. Ось, і почала, звісно, що з мови. Потім так само я думала, що відразу після Революції Гідності нас візьмуть в Європейський Союз. Тому що це уявлення 15-річної дитини. Звісно, що так не сталося, що це все дуже довготривалий процес, але, в принципі, я вважаю, що Революція Гідності перемогла навіть тим, що вона в головах людей змінила дуже багато всього. Навіть те, що я усвідомила себе українкою, і дуже багато таких, як я, це вже величезна перемога. За 2 дні до повномасштабного вторгнення, 22 лютого, я прокинулася і зрозуміла, що насувається небезпека, що Росія, скоріш за все, найближчими днями вторгнеться. Просто це було внутрішнє перечуття. Плюс вміння аналізувати новини. Тоді якраз Путін, не Путін, тоді Пушилін сказав, що визнає ДНР в межах Донецької області, ЛНР в межах Луганської області. Я розуміла, що Маріуполь підпадає під те, що він визнає ДНР. І плюс почали депутати Державної думи поступово визнавати, що так, все, що входить в адміністративні межі Донецької області, це все ДНР. І я розуміла, що Маріуполь в небезпеці дуже великий. З цією думкою я прокинулася 22 лютого і створила на Фейсбуці подію. Називалася акція «Маріуполь – це Україна». І почала запрошувати туди всіх своїх Фейсбук-друзів з Маріуполя. Прямо в той же день, на 6 годину вечора. Я не знала, скільки людей прийде, я очікувала пару сотень. Просто, щоб ми зібралися, відчули цю якусь єдність, показали маріупольцям світу, Україні, що Маріуполь – це Україна, і що ми не хочемо ніяке ДНР, не тим паче в Росію. І на моє величезне здивування і захоплення прийшло до 1000 людей, а дехто каже, що навіть більше 1000. Тобто ми зібралися якраз перед драмтеатром на Театральній площі, і вона була повністю забита людьми, там не було де яблуку впасти. Всі прийшли з намальованими плакатами, які встигли буквально за день намалювати. Я була ведучою цієї акції, знайшли колонки, апаратуру і просто співали пісні українські, розмовляли, у нас був вільний мікрофон, запрошували людей, хто хотів висловитися. І це якраз був останній вечір, який ми провели в такій компанії. І дійсно відчувалася дуже сильна єдність, що ми не одні, що ми разом. І якраз на такій хвилі піднесення ми розуміли, що нас не візьмуть, що ми все рівно переможемо, що Маріуполь ніколи не стане російським чи ще якимось, тільки українським. Але, звісно, що ніхто не очікував, що будуть такі бомбардування Маріуполя, і це навіть ніхто і в страшному сні не могло просто навіть уявити. Мені запропонував друг, сказав, що є місце. Я одразу приїхав. Він говорив про те, що ми одразу виїдемо на Київщину працювати, трохи не склалось. Виїхали не одразу. З цим підрозділом ми пройшли ротацію в Донецькій області, всі ротації були там. Кліщіївський напрямок, застали якраз період, остання ротація – це звільнення Кліщіївки. Прийшов, сказав, дайте зброю, буду воювати. Я з самого початку простояв півтижня, може навіть тиждень під військкоматом. Мене не хотіли брати, тому що військового досвіду немає. А потім оприділили мене в інженерний типу взвод, який не був офіційним. Просто їздимо по Києву, купаємо окопи, облаштовуємо. Потім приїхав мій знайомий і сказав, все, хватить, давай, поїхали, будемо тебе оформляти. Я, власне, приїхав саме в цю роту, в цей батальйон, в цю бригаду.
Коли почались бойові дії, я працювала журналісткою. Ну, я до того працювала журналісткою, але зустріла це все мене на роботі. Ну, як на роботі? Ми о 6 ранку прокинулися з хлопцем від дзвінку канадських журналістів з вимогою прокоментувати ситуацію, яка в країні. А ми жили напроти драмтеатру і не чули взагалі ніяких вибухів, хоча вже на околицях люди це чули. Ось, і ми почали читати новини, бо не розуміли, що відбувається. Якраз це вже було 6 ранку, тобто вже почали бомбити і Київ, і всі інші міста великі України. І ми зрозуміли, що почалося, що треба щось робити. Я просто пішла закуповувати продукти, тому що ми до останнього це все відтягували, говорили про це дуже довго, але до останнього відтягували, там накупили котам, у нас якраз кішка, за тиждень до того народила кошенят, накупили корму, консерв, і потім я пішла на роботу просто працювати і писати, що відбувається в країні, в місті, там дзвонила людям, які живуть на околицях, описувала, що вони бачать, що вони чують. Плюс якраз тоді вже прес-конференції почалися мера Маріуполя, він розповідав про ситуацію, я це все висвітлювала. У нас тоді журналістів залишилося 2 в місті, тому що один пішов відразу в тероборону Маріуполя, він зараз досі в полоні. Ось, і ще 2 з нашої команди, вони якраз в той день зранку повезли маму на операцію в інше місто, і в нас виходить, що з усієї команди 2 людей залишилось, і ми от ходили, бігали по Маріуполю і писали новини. От, а потім уже розуміли, що Маріуполь, можливо, буде в окупації, тому що вже насувалися до Маріупольського району, підходили росіяни. І ми розуміли, що нам не можна тут залишатися. Плюс ми знали через Службу безпеки України, що вся наша команда, ми проукраїнське видання було одне, ну не одне навіть, а насправді одне з найнезалежніших, єдине, я б сказала, єдине з незалежних видань, тому що всі інші підпорядковувалися Ахметову. От, а ми якраз виживали через розміщення реклами на нашому сайті і ні від кого не залежали. От, і вся наша команда журналістів, вона була в розстрільних списках росіян, і ми розуміли, що ми перші, щоб на нас полювали, і треба виїжджати. Я мав бажання проходити службу, просто мав бажання служити в іншому підрозділі. І до певного часу я чекав, там, у мене були певні умови. Але 24 лютого почалась повномасштабна війна, і було не дочекати, і тому безпосередньо прийшов в підрозділ, який був запропонований другом, для того, аби починати одразу працювати. Спочатку я була стрільцем, а потім уже, коли порвали від 44-ї, то дівчат забрали майже всіх з підрозділів бойових і перекинули в штаб, тому що дівчата. Ну, трошки відрізняється від професії, якою я займався. Тому абсолютно кардинальне інше життя. Доводилось довго звикати. Але навколо було багато людей, які максимально підтримували. Теж люди, які там або мають військовий досвід, або так само, як і я, просто прийшли і сказали, дайте зброю. Ну і ми, власне, одне одного підтримували. Я потрапив одразу в хорошу роту, в хороший взвод, і він, як наслідок, він став таким сімейним взводом. Насправді, в мене не було якихось очікувань, тому і не було і розчарування. Але, насправді, я собі уявляла трошки по-іншому, тому що я думала, що ми весь час там будемо на бойових завданнях, будемо виконувати якісь там бойові задачі. Ось, але вийшло так, що дівчат відправили робити паперову роботу, і це мене трохи обурило, тому що навіть не запитали, що ми вміємо, що ми знаємо. Ось, просто по гендерному принципу відібрали, але, в принципі, задоволена своєю роботою, тому що її теж повинен хтось робити, а так як я в документах більш-менш розбираюся, то вважаю, що, в принципі, на своєму місці. Нічого травматичного для мене не було. Я взагалі вважаю, що на даний момент Збройні сили в тому вигляді, кому вони є, це багато людей цивільних. Вони зараз військові, але вони були цивільними до повномасштабної. Вони дуже добре доповнюють структуру Збройних сил, доповнюють підрозділи. І з власного досвіду мені особисто подобається частіше керівництво цивільних людей, які займають там різні сержантські, офіцерські посади, аніж кадрових військових. Це стосується багатьох факторів, в тому числі ставлення до наказу, його виконання, підхід до виконання завдання. Цивільні особи часто в цьому краще за кадрових військових, як би це не було дивно.
Є така межа, ось ця, власне, яку ти перетинаєш, коли йдеш на війну. Спектр емоцій розширюється. В тебе розширюється світогляд. Ти бачиш дуже багато страшних речей, які ти не хотів би бачити. Але це дуже сильно впливає на твою свідомість, і від цього змінюється творчість, від цього змінюється мислення. Все твоє життя від цього змінюється абсолютно. Навіть якщо ти не приймаєш активної участі в бойових діях, все одно, знаходячись в армії, ти переживаєш певні речі, які змінюють твій світогляд, можливо, для когось становлять твій стержень. Я маю певні плани на службу в силах оборони. Думаю, що по закінченню війни, або принаймні повномасштабної війни, я продовжу службу в інших підрозділах.